треба сказати, що Чикаго – це якраз перше місто на цьому континенті, в яке ми попали, в якому ми от тут розмістили свою першу виставку. І ясно, що це було 2 роки тому. Тому, звичайно, місто справило на нас велике враження, тому що Лісабон, де ми живемо вже 14 років, значно відрізняється, ясно. От, але це було дуже сильне враження. І тому що ми трошки нам зробили екскурсію, трошки ми погуляли по нічному Чикаго, в день були. От, ну і ясно, що перші враження вони самі сильні, але зобразити десь на своїх картинах, тим більше ми в основному, Маріта особливо, вона малює Лісабон, от, оспівує Лісабон досить активно, але взятися за зображення Чикаго ми не зразу наважились, і тому от у минулому році ми мали тут також 2 виставки, було Торонто, був Даллас, от, але Чикаго ми деякі роботи ми привезли аж зараз. Ну, ми наважились на цей от крок і ну, побачимо, наскільки ми наше враження від міста, от, у нас називається імпресіонізм, от, і наскільки наші враження співпадають із тим, як це відчувають ну, ті люди, які живуть тут, працюють. Тут багато наших земляків, от, з кожним роком все більше і більше відкривається, скільки наших друзів тут. Ті хлопці, дівчата, з якими ми колись вчилися, або просто з одного міста, з одного краю. І таким чином, з кожним приїздом на вашу землю, от ми, наше коло наших друзів, знайомих от, розширюється, і це надзвичайно радісно, знаєте, тому що приємно, радісно. По-перше, відчуваєш, що українці, вони скрізь є українці, і мабуть, нема куточка на землі такого, де би ми якось не зустрілися. Тим більше в Чикаго, наскільки дружної громади української, от як тут, от, я мабуть, не зустрічав ще, і це вражає. От, і тому, мабуть, я сподіваюся, що буду зустрічатися ще не один раз, і я люблю це місто, і маю тепер зараз вже після відкриття виставки, була досить напружена робота, але зараз сподіваюся, що матиму можливість і ще пізнати, ну, ближче трошечки походити вулицями, Різці, от, ну, є ще що, набратися вражень, і думаю, на майбутнє, думаю, що ми ще зробимо окрему колекцію на тему Чикаго, як ми його бачимо, як ми його сприймаємо, і, ну, сподіваюся, що з цього щось вийде путнє. Добрий вечір, шановні пані і панове. Вітаю вас від імені Ради директорів Українського національного музею. 2 роки тому, саме в місяці серпні, вітали ми у нашому музеї подружжя мисців-українців з Європи. І сьогодні вдруге маємо шану дивуватись їхніми картинами. Приїхали вони до нас з країни багатої та унікальної культури, де залюднені міста і мальовничі сільські місцевості, з країни безліч історичних скарбів і пам'яток світової спадщини, де зустрічаємо власний колорит, затишні вулички, старі трамваї, маленькі кафе і смачне вино. Описала я вам не Україну, хоча багато чого є подібного. І не диво, що наші іммігранти України вибрали собі цю країну для дальшого проживання. Я маю честь представити вам Валерія Васькова з Лісабону, Португалії. Наші місці в пошуках кращого майбуття виїхали, взявши зі собою найкращий скарб – свої таланти,
які гордо використали і про що сьогодні говорять картини творчого подружжя Валерія і Маріти Васкових. Ще раз вітаю усіх присутніх і бажаю вам приємного вечора. Насолоджуйтесь мистецькими творами, приємною атмосферою і смачним буфетом закусками. І завжди пам'ятайте, що ваша участь і членство в Українському національному музею відкриє багато можливостей вам, рівно ж і нам. Ця виставка проходитиме до 29 вересня. Будь ласка, розкажіть вашим друзям, щоб завітали на виставку. А тепер попрошу до слова нашого куратора Марію Климчак. Шановні пані і панове, тут зібралися саме ви, які не бояться грози, які не бояться поганої погоди, для яких дощ – це просто така гарна новина, яка веде вас, звичайно, до Українського національного музею, яка погода не була, ми завжди тут сходимося. І нам, звичайно, приємно привітати пана Валерія Васькова. Пані Маріта з нами сьогодні духовно перебуває в такому зв'язку, що, знаючи, що ми саме зараз говоримо про неї, їй приємно також, що ми всі передаємо їй вітання, і про це, напевно, Іван розкаже на своєму телебаченні, всі побачать на онлайн, що ми її дуже любимо і також вітаємо. Але тут присутні її картини, тобто присутність картин, не можна сказати, що замінить саму особистість, але так чи інакше вона з нами, і ми дуже любимо її, і любимо вашу творчість, і вас особисто, тому що за ці короткі дні перебування тут у наших стінах нашого музею, а властиво тільки один день, бо ми вчора це все робили, формували, вішали, сьогодні дописували буквально перед вашим приходом. Оскільки пан Валерій тільки-тільки, можна сказати, приземлився з Лісабону сюди, на Чикагівщину. Я, напевно, знаю, що в більшості сьогодні зібралися тут друзі, і всі знають біографію нашого місця, але так прийнято, що під час відкриття виставки обов'язково хтось є новий, який прийшов подивитися, зачерпнути тої краплі мистецтва, яке привезено гостем. Гостем, кажуть, з Португалії. Але говорити, що ми з Португалії, чи ми з Америки, чи ми з Канади, воно трошки для нашого покоління, звичайно, незвично. Хоча Маріта і Валерій вже залишили слід в європейській культурі, оскільки вони є місцями європейського значення, працюючи в такій країні, мали декілька виставок і про них знають, про них говорять і про них пишуть. І якщо ви зауважите, що якщо ви дивитесь, переглядаєте газету «Chicago Tribune», одну із основних, яку ми маємо тут у Чикаго, то у четвер обрали фотографію тижня, обрали козака, обрали, власне, цю виставку для газети «Chicago Tribune», яка є головною у місті на цей час. Чому? Напевно, не важко догадатися, оскільки День Незалежності України, і ми для поштівки вибрали козака на коні, а це означає, що несе нам всім свободу. І сьогодні я хочу сказати, що з нами присутня тут Україна по два боки, як кажуть, Дніпра, ну так не можна сказати, але сам пан Валерій з Кіровоградщини, але своє життя він прожив у Вижниці, тому Буковинське в нього, так можна сказати, переважає, хоч я не хочу робити на цьому акцент, але пан Валерій є заслужений працівник культури України. Його в Україні знають не лише як художника, але як відомого хореографа танцювального ансамблю «Смеречина». І, можливо, дякуючи Смеречині, світ побачив такою Софію Ротару, якою її запам'ятав. Тому що український спів лився тільки через те, з неї тоді у молоді роки, коли за нею танцювала Смеречина, якою керував пан Валерій. І згодом і Назарій Яремчук, і інші наші буковинські соловейки користувалися тим благом, яке надавала культура Буковини. І дівчата, і хлопці з Смеречини підтанцювали завжди під час презентації тої чи іншої нової пісні чи твору. І говорячи про іммігрантське життя, звичайно, воно несе свій відбиток не тільки, як кажуть, на зовнішності і на характері картин, але воно вносить щось і свіже, щось і таке, чого, можливо, ми не побачили би в Україні.
І навіть ті мотиви європейські, лісабонські, які присутні сьогодні у творах Маріти, і то фламенко, яке танцюють його героїні пана Валерія, ми бачимо, що він без танцю все-таки не може. Сьогодні ми мали тут американців, які під час нашої роботи музею були тут. І коли ми говорили про те, що ну, це є маляр, який приїхав із Португалії, о так, подивіться, всі обличчя португальські. Так думаю, ну можливо, напевно, через українці козаки дійшли там до Франції, можливо, десь і в Португалії були, тому що воно щось таке перемішане, але, каже, обличчя в нього таке португальське. Оце є такий міжнародний акцент сьогодні у творчості Валерія. Пане Валерію, присутній. Я не буду багатослівною, я надам вам слово, щоб ви розказали нам про те, що нового у вашій творчості, які нові виставки, які творчі плани у іммігранта нового покоління. Прошу. Дякую вам. Пані Марія, так гарно розказала про нашу роботу, про наші картинки, що мені вже й додавити нема що. Я сам не думав, що воно так все поетично. Ну, дійсно, творчість є творчість, і робота художника – це як робота артиста, як кожна робота творча. Є свої моменти. І, звичайно, що кожен художник, він так чи інакше, він працює під впливом якихось вражень, під впливом своїх переживань. І ясно, що і танці 34 роки на сцені це теж лишило свій відбиток, воно не могло не лишити. І потім культура Португалії надзвичайно цікава. От так само ясно, що воно десь воно має відображення в роботах. І тому на цей раз ми нових тем, ну так ми вдруге тут. Нових тем не привезли, але привезли те, що то, над чим ми працюємо, що нас хвилює. Тому от Маріта представляє далі Лісабон, і ну, в мене різні теми, це танці там. От козаки цей раз представлені ширше. От, ну, тут не варто, мабуть, багато говорити, ліпше от воно все тут висить, воно подивиться так. Єдине, що нового в нашій спільній праці, тому що ми працюємо разом. От, єдине, що ми тут є пару експериментів, ми деякі роботи, які ми зробили спільно. Тому що ну, так виходить, давно вже Маріта є такі роботи, є такий момент, коли Маріта починає щось робити, і я в неї прошу цю заготовку, тому що я бачу там якісь кольорові співвідношення, цікаве або ще щось. От. І зрештою говорю, давай попробуємо вже так і зробити конкретно, так підпишемося Маріта Валерій і зробимо спільну якусь роботу. Ну, такі в історії МСС таке буває, трапляється, нічого нового ми не, але тим не менше попробували. От, і з того, що з того вийшло, побачив. От, і хочеться сказати, ми вдруге тут, так, ми вдруге виставляємося в цьому залі цього всесвітньо відомого музею, це без перебільшення. От я все більше і більше переконуюсь в цьому. І звичайно, що це велика честь для нас, велика честь. І в той же час велика радість, тому що ця нагода, зустрітися зі своєю родиною. Тому що, братці, ви подивіться, от, всі, хто сидить в залі, це мої рідні люди. Це друзі давні, друзі, з якими недавно познайомився. Але так чи інакше, кожен із них якось так чи інакше сприяє реалізації оцього от проєкту. Тому, чесне слово, я всім дуже вдячний адміністрації музею, які довірили мені другий раз виставити роботи. І дякую вам всім, друзі, моя родина, за вашу чуйність, за вашу допомогу і за ваше сприяння, за все то добре, що ви для нас з Марітою робите. Це неоцінено, це дійсно це неоцінено. Це, дякую вам. Дякую вам за увагу.